Світлана прийшла на майстер-клас з вітражного розпису. Каже, на подібному заході не вперше, адже для неї це можливість проявити творчість та розслабитися психологічно. Розповідає про свій малюнок. Це не просто серце, це чорне серце, бо був чорний контур. Ну, це, мабуть, трошки особисте і важко це якось, оце поки що важко окреслити цей символ серця, який ми бачимо повсюди. Це два серця анатомічних, які поєднані. Тут поки одне, але в нього є місце. Марина говорить, захотіла зобразити природу. І рослини, і тварини, і сонце, і жива, і нежива природа. Тому ось такий настрій сьогодні співпало, що якраз такий анонс про вітражі, бо хотілося щось помалювати, створити в компанії творчих людей, позитивних людей, бо багато чула про це місце. Загалом до заходу, який реалізується в рамках проєкту «Зцілення мистецтвом», долучилися 18 людей, розповідає майстриня Катерина Волинець. Зазвичай вітражний розпис – це ж як мозаїка зі скла, але сьогодні ми будемо імітувати його за допомогою фарб, які при висиханні стають прозорими і таким чином імітують кольорове скло. Я назвала цей майстер-клас «Вогник моєї надії», тому що зараз в дуже темні часи нам всім не вистачає світла, а світло насправді вже є всередині нас. І сьогодні я сподіваюся, що я допомагатиму людям розкрити це світло в собі і передати його назовні. Долучитися до майстер-класу за попередньою реєстрацією могли всі охочі, каже співорганізаторка проєкту Альона Волошина. Першопочатково у нас була така мета, що познайомити людей, ну, містян нашого міста, з тим своїм різноманіттям, яке є навкруги. Ми запрошуємо сюди різних майстрів, ну, і ми їм оплачуємо роботу за рахунок грантів, які ми виграємо. А для людей проводимо ці майстер-класи безкоштовно. Тобто, ну, це як і терапія для них, і досуг, і можливість якось себе реалізувати. Відбувся майстер-клас в облаштованому в східному стилі приміщенні, яке винаймають в оренду, каже співорганізатор заходу Дмитро Волошин. Закупили стільці, стулья, підлогу, трошечки там зробили ремонт, ось, щоб вже це було стаціонарно. В одному місці буде ще глиняні майстер-класи, рухові. Але майстер-класи, наприклад, малювання муралів будуть вже проходити в різних місцях на інших локаціях. Дмитро каже, це другий виграний грант на організацію арт-терапевтичних майстер-класів. Їх попередньо планують проводити протягом наступних 9 місяців. Назарій Романяк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.